Мігрантська криза. Радбез ООН збирається на екстрене засідання. Україна посилює варту на кордоні. Меркель телефонує в Кремль. Партнери та друзі. Україна і США підписали оновлену хартію стратегічного партнерства. Про деталі документу напряму з Вашингтона. Новий сплеск пандемії. Франція офіційно оголосила п'яту хвилю. В Німеччині спалах заражень. Ізраїль проводить протиепідемічні навчання. Перші підсумки дня підбуваємо у випуску новин у студії Олексій Фадієв. Вітаю! Чергова моторошна аварія в Харкові. Позашляховик на пішохідному переході збив людей. Дівчину 13 років взагалі протягнув під капотом кілька метрів. Ще одного хлопця майже переїхав. Діти зараз в лікарні. За словами медиків, у стані середньої тяжкості. Водія затримали. У поліції підозрюють, що він був під дією наркотиків. Наразі це перевіряють. І водночас очільник МВС Денис Монастирський вже повідомив, що затриманий раніше мав проблеми із законом. У Харкові за останні роки сталося кілька резонансних аварій, які сколихнули всю країну. Найвідоміша ДТП за участі Зайцевою у жовтні 17-го року, коли загинули шестеро людей. У жовтні цьогоріч з «Інфініті», яка за кермом якої був 16-річний Микола Харківський, загинув чоловік. Крім того, у січні 18-го року «Тигран» Єнгібарян на своїй «Тойоті» збив на пішохідному переході 17-річного хлопця. У жовтні 20-го року 19-річний студент на позашляховику врізався в ДЕУ. Водій та його донька загинули. А в листопаді того ж року 22-річний громадянин Єгипту Алі Хенді збив на острівку безпеки 4 пішоходів. Усі ці аварії сталися через серйозне перевищення швидкості або ж водій був під дією якихось речовин. Далі йдемо до решти новин. Рада безпеки ООН сьогодні збереться на екстрене засідання через мігрантську кризу на польсько-білоруському кордоні. Ініціаторами скликання стали Естонія, Франція та Ірландія. Зустріч відбудеться за зачиненими дверима. Ну а тим часом Лукашенко погрожує перекрити постачання газу до ЄС через газогін «Ямал-Європа». Так білоруський режим обіцяє відреагувати на санкції ЄС. Останні новини щодо ситуації на польсько-білоруському кордоні від Олени Абрамович. Снайперські гвинтівки та ручні гранатомети. З таким озброєнням поблизу польського кордону патрулюють білоруські військові. Таке відео опублікувало Міноборони Польщі. Мовляв, дивіться, як білоруси демонструють свою силу. Олександр Лукашенко тим часом став розказувати, що посилена охорона потрібна, бо в табори мігрантів почали постачати зброю зі сходу України. Пішли попытки переброски оружия, боеприпасов, взрывчатки этим людям в лагерях. Оружие в основном идет, мы с россиянами держим, с Путиным разговаривали на эту тему, на контроль этот вопрос, идет с Донбасса. Крім того, Лукашенко заявив, що попросив президента Росії залучити стратегічну авіацію до чергування на кордонах із Польщею, країнами Балтії та Україною. Наголосив, йдеться про бомбардувальники, здатні нести ядерну зброю. Спробував залякати Євросоюз, який напередодні оголосив про п'ятий пакет санкцій. Слишком много нас начали пугать п'ятим пакетом. А якщо ми закроємо транзит через Білорусь? Якщо тільки вони... Еще введут нам санкции дополнительно, непереваримые и неприемлемые для нас, мы должны отвечать. У Брюсселі відповіли, що не дозволять себе залякати. Санкції пообіцяли розширити уже на початку наступного тижня. Окрім білоруських високопосадовців, обмеження планують запровадити і щодо авіакомпаній, які перевозять мігрантів до Білорусі, пишуть бельгійські ЗМІ. Це не лише Білавія, а й турецькі, дубайські авіалінії, а також російський Аерофлот. У Кремлі відповіли, якщо такі і є, це, мовляв, не суперечить міжнародним нормам. Наразі, за підрахунками Польщі, на кордонах країни чекають можливості рвонути до об'єднаної Європи зо 2000 біженців. А загалом у Білорусі такої нагоди очікують щонайменше 15 тисяч іноземців. Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Згодиться будь-що. Ангела Меркель підняла старі контакти, аби вплинути на Мінські, можливо, врегулювати міграційну кризу. Виконувачка обов'язків канцлера Німеччини не погидувала зателефонувати у Кремль. Ну а що відповіли в Москві і що в Берліні робить лідерка білоруської опозиції Світлана Тихановська? Чому німці критикують уряд за надто нечітку позицію щодо подій на кордонах ЄС? Про це у матеріалі моїх колег. Чергова міграційна криза заскочила німецьких політиків зненацька, адже нині країна фактично живе у режимі вакууму влади. Ангела Меркель потроху передає справи, а претендент на її крісло Олаф Шольц ще домовляється про формування нової коаліції. Німецькі журналісти описали цю ситуацію іронічно у той момент, коли країні потрібні два канцлери. Виявилося, що немає жодного. Кілька днів офіційний Берлін просто мовчав. І тільки на третій день протистояння на зовнішніх кордонах ЄС Ангела Меркель вирішила втрутитися. Канцлерка зателефонувала до Москви. Я мала телефонну розмову з президентом Путіним і попросила його вплинути на Лукашенка. Ми зараз у ситуації, коли використовують людей і вони стають жертвами негуманної політики. Потрібно діяти негайно. У Москві вислухали і порадили зателефонувати до Мінська. Мовляв, проблеми краще розв'язувати без посередників. До прямих контактів у ЄС поки що не готові. А от до ухвалення нових санкцій так, зокрема, й до економічних. Їх ймовірне запровадження сьогодні проанонсував міністр закордонних справ Німеччини. У минулому часто говорили, що посилення економічних санкцій проти Білорусі зміцнить її залежність від Росії. Але зараз ми на тому етапі, коли наслідки повинні бути чіткими. Тому я вважаю, що до таких важливих галузей економіки Білорусі, як калійна промисловість, мають бути запроваджені санкції. І це підтримує більшість країн ЄС. Виступ маса слухала і лідерка білоруської опозиції Світлана Тихановська. Нині вона з візитом у Берліні. Опозиціонерка вже зустрілася з депутатами Бундестагу та президентом країни Штайнмайером. Тим часом соціологи опитали німців, чи повинна країна прихистити частину біженців, які наразі штурмують кордони ЄС. Думки розділилися рівно навпіл. Половина за, половина категорично проти. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, новини німецьке бюро телеканалу Інтер. Для захисту кордону України з Білорусі додатково залучать 8,5 тисяч військовослужбовців та поліцейських. Рубіжі з неба патрулюватимуть також гелікоптери. Про це заявив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Він сьогодні разом із головою Держприкордонслужби прибув на Волинь. Тут Україна межує з Білоруссю та Польщею. Це місце визначили як потенційне, куди можуть ринути мігранти. Нині тривають активні навчання прикордонників та нацгвардійців. До кінця року рубіж планують обнести колючим дротом. Мігранти можуть в певний час бути спрямовані на сторону в бік кордону, державного кордону України-білоруського. Відстань від кордону України до осіб, ну, власне, до того місця, де знаходяться мігранти, 250-300 кілометрів. Ми матимемо завчасну інформацію про можливе наближення мігрантів. Зможемо захистити державний кордон від проникнення великих груп незаконних мігрантів. Навіть якщо таке станеться, повірте, ми спільно з Національною гвардією, Національною поліцією зможемо їх виявити в межах контрольованих прикордонних районів з подальшою передачею на територію Республіки Білорусь. Ну а поблизу нашого східного кордону на фронті зранку під щільний вогонь з ворожої артилерії калібру 122 міліметри та 120-х мінометів потрапили наші позиції біля Мар'їнки. Ворог цинічно бив із Петровського району окупованого Донецька. Як зазначили у штабі, відстань до найближчих житлових будинків становила 100-120 метрів. Українські армійці вогонь у відповідь не відкривали, аби не наражати на небезпеку мирних жителів. Втрату війську немає. Селище Верхньоторецьке. Війна розділила цей населений пункт. По суті, лінія розмежування тут пролягає по вулицям. От там вже тимчасово окупована територія із російськими рублями, із російською так званою гуманітаркою, яку зазвичай завозять у ящиках для зброї. Армійці кажуть, роблять це регулярно і потім звідти щось прилітає.
Запеклих боїв тут зараз ніби й нема, але й про перемир'я не йдеться. Ворог укріплює свої позиції, проводить розвідку, і стрілянина тут з його боку вже як добрий день. Можуть вгатити і вдень, і вночі. Починають ті, хто тут на передових позиціях, якісь місцеві ці алкаші, не впорядковано абсолютно стрільбу. Але, як бачимо, слава Богу, результату поки що не було у них. Погода теж вносить свої корективи. Зараз зеленка впала, дуже гарно все продивляється. Особливо, коли одноглазі їхні сидять, снайпери, то приходиться хитрити трошечки. Ви, можливо, не чули, поки записували, десь у сусідів якась стрілкотня, трошки якийсь простріл був. Стріляють регулярно зі стрілецької зброї, з гранатометів, кидають всяку гидоту з коптерів, і так страждають місцеві. Треба відсіч дати, ми даємо, але ми не працюємо по мирному населенню, так як вони. І з першої миті у центрі селища, здається, спокійно. Плине мирне життя, люди прямують у справах, гуляють із дітьми та майже на усіх спорудах. Війна лишила свої мітки. Вони посічені осколками, і тиша тут оманлива. Є навіть люди, які прекрасно розуміють, хто по ним стріляє, хто там знаходиться. Проте у них досі голова промита деякими телеканалами. І то проблема. Українського мовлення в ефірі тут майже нема. Натомість ворожа пропаганда лунає з усіх приладів. Та навіть попри це настрої місцевих мешканців помітно змінилися. На дворі вже не 2014 рік. Хто бачить, як там люди живуть, біднота, все, в кого родичі там. І розказують, що село жило краще, каже, до цього всього, поки ці не прийшли. Де краще жити, тут чи там? Я за Україну, я в ДНР не хочу. Я за Україну. Я хочу Україна, щоб була. Єдина, щоб була. З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. Україна готова до будь-яких провокацій на лінії розмежування. Про це у зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Він подякував західним партнерам за надання оперативної розвідувальної інформації. Натомість закликав не нагнітати ситуацію, бо, мовляв, це сприяє ворожій інформаційній агресії. Скажемо відверто, на 8-му році війни така поведінка нашого сусіду нас не дивує і не лякає. Дивує і лякає те, що це раптом стало відкриттям для деяких експертів, журналістів, деяких блогерів, які здійняли медіагвалт. Шановні, обстріли і вибухи, скупчення і переміщення військ відбуваються на фронті 8-й рік поспіль. Психологічний тиск з боку Росії на нас давно не діє. Від сьогодні відносини Сполучених Штатів і України на найближчі 10 років регулює новий документ. За важливістю у вітчизняному МЗС його порівняли з угодою про асоціацію з ЄС. І додали всім розмовам про те, що США, мовляв, у якийсь момент відмовляться від підтримки Києва, покладено край. Адже тепер ця підтримка чітко задокументована. Що ж саме написано в хартії, документ прискіпливо вивчив Дмитро Анопченко. У дипломатії хартія зазвичай визначає не якісь конкретні домовленості між країнами, а радше фіксує спільне бачення, спільні погляди двох держав. Так само і тут. В цьому документі залізно зафіксовано питання російської агресії, статус Російської Федерації як держави-агресора. Тобто будь-які занепокоєння, що десь може якось американська позиція похитнутися в залежності від зміни адміністрації, вони тепер зняті. Україна просунула формулювання про підтримку Америкою інтеграції країни з НАТО. Для Києва було важливо це зафіксувати. Неофіційно кажуть, наступні 10 років будь-який новий держсекретар тепер повинен сприяти зближенню Києва з Альянсом. А за цей час, сподіваються, якраз і відбудеться його розширення за рахунок України. Натомість є і пункти, на яких наполягали у Вашингтоні. Зокрема, і реформа в Україні, насамперед, в сфері верховенства права і боротьби з корупцією. Ми отримали цілісний документ, який стає таким дороговказом. Це, знаєте, як між Україною і Європейським Союзом є угода про асоціацію, а між Сполученими Штатами і Україною є тепер нова хартія. Водночас є і домовленості, які у хартії не зафіксовані. Але щодо них Київ шукав у Вашингтона підтримки. Теми дві.
Перша – Україна до останнього намагається протидіяти другому північному потоку, навіть попри формальну домовленість між США та Німеччиною. І під час спільного брифінгу Кулеба підкреслено при своєму візаві публічно назвав російську трубу політичною зброєю, оприлюднивши позицію, яку він окреслював Блінкену і під час закритих переговорів. Коментар держсекретаря пролунав дещо стриманіше, мовляв, США разом з Німеччиною уважно відстежуватимуть факти, чи не стане Росія використовувати свій новий газогін для політичного тиску. І тоді вже реагуватимуть. Але неформально учасники перемов кажуть, не публічно почули від американських переговорників про цілковите розуміння української позиції. А другий аспект. Україна дуже хотіла отримати гарантії. Від держсекретаря чекали чіткої підтримки. На випадок, якщо ситуація на сході України серйозно загостриться або станеться найгірше. А щодо цього багато і заяв, і даних розвідки. Українці налякані цими розмовами. У мене і особистих повідомлень, і публікацій друзів у Фейсбуці щодо цього чимало. Всіх насторожують останні повідомлення про посилення російської військової активності. Ви можете українцям чітко сказати, яку підтримку Штати нададуть у цій ситуації? І як діятимуть, якщо станеться найгірше? Відповідь Блінкена чітка, і це максимально потужний сигнал Москві. Ми маємо бути впевнені, що і далі надаватимемо безпекову допомогу, якої потребує Україна, включно із летальною зброєю, щоб захиститися від будь-якої російської агресії. І це життєво важливий аспект нашої підтримки – допомогти, щоб точно знати, що Київ здатен себе захистити в разі нападу. А ще ми дуже тісно співпрацюємо з нашими європейськими партнерами і союзниками, щоб бути впевненими, кожен зосереджений на загрозі відновлення російської агресії через доповіді про дивне пересування російських військ на українському кордоні, щоб бути впевненими, що ми діятимемо скоординовано і спільно. І ті слова багато чого варті. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». «Газпром» не збільшив поставки газу в ЄС. Про це повідомив генеральний директор оператора ГТС України Сергій Макогон. За його словами, російський монополіст просто повернувся до контрактних обсягів 109 мільйонів кубометрів, перед тим зменшивши їх майже вдвічі. Ну, а більше економічних новин далі від Кирила Воронка. Пільгове розмитнення «євробляк» завершилося. Це стосується автомобілів, які завезли в Україну до 31 грудня минулого року. Згідно із законом, з 10 листопада тим, хто не розмитнив уживане авто з європейською реєстрацією, доведеться сплатити штраф – 8,5 тисяч гривень. Склавши протокол, патрульні передають дані про такі авто до Держмитслужби. Митники зі свого боку каратимуть грошима за перевищення термінів ввезення. Штраф – до 170 тисяч гривень. Після всіх цих оплат порушник має вивезти свій автомобіль за кордон або все ж таки розмитнити в Україні. Сума мита залежить від віку автівки та об'єму її двигуна. Наприклад, машина може коштувати 1500 доларів, це приблизно 40 тисяч гривень, а розмитнення – до 3700 доларів, а це майже 100 тисяч гривень. Утім, є виняток для ветеранів війни на Донбасі. Вони можуть розмитнити свої автівки до 8 лютого наступного року. Уже відзавтра поліція почне використовувати спецстанції для перевірки технічного стану авто. Про це повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошиський. За його словами, вимірюватимуть параметри світла фар, залишкову висоту малюнка протектора шин, також аналізуватимуть викиди вихлопних газів двигунів внутрішнього згорання. Окрім цього, перевірять рівень зовнішнього шуму автівки. Загалом інспектуватимуть таксі, вантажівки та автобуси. Приватні легкові автомобілі поки що діагностувати не будуть, наголосили в поліції. Ціни на цигарки в Україні зростуть. Наступного року кожна пачка подорожчає щонайменше на 8 гривень. Зміна цін пов'язана зі щорічним зростанням акцизів приблизно на 20%. Це передбачено зобов'язаннями України в угоді про асоціацію з ЄС та відповідним законом. У Європі мінімальний акциз на 1000 цигарок становить не менше, ніж 90 євро. Поступово до цієї позначки дійде й Україна. Тож мінімальна вартість пачки сягне щонайменше 50 гривень. В Україні знизився попит на послуги прибиральників. Наразі в усій країні приблизно 4 тисячі вакансій. За даними сайту пошуку роботи, заробітна плата для такої професії від 4 тисяч до 15 тисяч гривень на місяць. Сума залежить від графіка та обсягу роботи, а також від щедрості роботодавця. Більше платять традиційно в містах-мільйонниках, а шукають на такі посади загалом жінок від 20 до 50 років. Найбільше вакансій наразі в Києві, Харкові та Дніпрі. Кирило Воронко, новини телеканал «Інтер».
Українським промисловим підприємствам бракує коштів для розвитку, зазначають нардепи від ОПЗЖ. Для прикладу, харківський комунар, який виготовляє продукцію для авіаційної та бронетанкової сфери. 98% від прибутку держкомпанія змушена щомісяця віддавати державі як податки. Крім того, на опалення заводських цехів іде 150 тисяч гривень. За таких умов більшість промислових підприємств працюють у збиток. І 91% компаній вже на межі зупинки. Пинки запевнили нардепи. Наша команда і обращалася, требувала від правительства, від парламенту, на більшість срочно прийняти антикризисну програму, яка б состояла з двох блоків. Це субсидування і льготна компенсація для промисловних, для економічного сектора і субсидування і льготна підтримка для людей. Уже зараз в Україні задовженість по заробітній платі 4 мільярда гривень. Глава держави звернувся до українців і закликав їх вакцинуватися. Як зазначив президент, за дві доби країна втратила у 10 разів більше громадян, ніж за два роки війни на Донбасі. І більшість із тих, хто хворіє та помирає від ковіду, не щеплені. Нині медична система здатна робити майже 400 тисяч щеплень за добу, і для цього в Україні є понад 10 мільйонів доз вакцин. Скільки становить сьогодні населення України? Понад 40 мільйонів. Що об'єднає завтра всіх українців, які хочуть, аби ці 40 мільйонів не перетворились на 20? Всі вони будуть вакциновані. І ми готові до всього і забезпечені всім. Працює 536 закладів. Є 76 тисяч ліжок, з них 72 тисячі з киснем. Медична система готова як ніколи. Але не треба перевіряти це на собі. Спалах захворюваності у Німеччині. За минулу добу там інфікувалися понад 45 тисяч, майже удвічі більше, ніж тиждень тому. Відділення інтенсивної терапії переповнені. У зростанні показників звинувачують уповільнення темпів вакцинації. В Німеччині наразі повністю імунізовані 67% населення. Втім, в уряді вважають це недостатнім, аби стримати поширення вірусу. У Франції розпочинається п'ята хвиля пандемії коронавірусу, так заявив тамтешній міністр охорони здоров'я Олів'є Веран. В Україні дві доби поспіль фіксують понад 10 тисяч нових заражень. Через сплеск захворюваності президент Еммануель Макрон оголосив нові вимоги щодо вакцинації. Так, зокрема, з 15 грудня особам віком понад 65 років доведеться імунізуватися повторно, адже їхні ковід-паспорти вже будуть недійсні. Перші у світі загальнонаціональні ковід-навчання проводить сьогодні Ізраїль. Мета – перевірити готовність державних відомств до спалаху нового смертельного штаму Омега. Його в країні ще не виявили. Відпрацьовуватимуть, зокрема, запровадження комендантської години, інформування та тестування населення, організацію дистанційного навчання. Усе відбувається у форматі військового вишколу. Наразі в Ізраїлі повністю вакциновано 61% населення. Несподіваний альянс двох найбільших забруднювачів планети – США та Китай – здивували світ декларацією про співробітництво в боротьбі з кліматичними змінами. Виявляється, над цим документом країни працювали майже цілий рік. Що це означає у контексті проблеми глобального потепління і як відреагували на заяву на кліматичній конференції ООН, що триває в Глазго, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Китай і США – країни з найвищим рівнем викидів парникових газів у атмосферу. І їхні показники не просто трохи вищі, ніж в інших. На ці країни припадає майже половина усіх викидів вуглекислого газу в світі. Ось погляньте, Китай очолює список забруднювачів – понад 30% викидів. США на другому місці – з 13,5%. Тож без їхньої участі в боротьбі з кліматичними змінами світ тупцював би на місці. Клімат – це спільний виклик, який постав перед людством і впливатиме на добробут наступних поколінь. Це питання стає дедалі нагальнішим. І щодо кліматичних змін між Китаєм та США – значно більше порозуміння, аніж розбіжностей.
Спільна декларація Пекіна та Вашингтона стала справжньою несподіванкою на кліматичній конференції. Виявляється, інтенсивні переговори між двома країнами тривали останні 10 місяців. Делегації провели 30 онлайнових зустрічей, щоб узгодити документ. Це правда, що жодних історичних і радикальних дій Китай і США не обіцяють. Натомість зобов'язуються наступні 9 років разом боротися за те, щоб зростання середньої температури на планеті не перевищило 1.5 градуса. Ви знаєте цей вислів, що кожна тривала подорож починається з одного єдиного кроку. Що ж, кожен крок нині має значення, а попереду в нас дуже тривала подорож. Щодо клімату, єдиний вихід досягти результату – працювати разом. Це наука, це математика і фізика, які диктують нам, котрий шлях обрати. Обидві країни домовилися поступово скорочувати викиди метану та переходити на відновлювальні джерела енергії. Хоча Китай наполягає на власному темпі кліматичної боротьби. Приміром, за планами Пекіна, найближчими роками країна навпаки спалюватиме більше вугілля. Сягне піку викидів до 2030 року і лише тоді почне відмовлятися від викопного палива. Тоді як на конференції ООН в Глазго закликають країни діяти вже тепер, бо потім буде запізно. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Це всі повідомлення випуску. Колеги вже готують випуск подробиць. Він буде в ефірі о 20-й, як завжди. Я прощаюся до завтра. На все добре.